Вітаю в ефірі! Акценти тижня цього тижня. Петро Порошенко відвідав південні області України в Одесі. Він представив нового голову Одеської обласної державної адміністрації Максима Степанова, причому піддавши доволі різкій критиці роботу на цій посаді Михайла Саакашвілі, що викликало відповідно. Реакцію у відповідь самого лідера партії Рух нових сил, але я думаю, що лише практика є критерієм істини в цьому питанні, і перед новим очільником Одещини стоїть достатньо багато проблем, які необхідно вирішувати, оскільки і Одещина, і Миколаївщина, де також побував Петро Порошенко, є на сьогоднішній момент стратегічними для України регіонами з огляду на анексію Криму у 2014 році та необхідність розвивати Причорноморські області так, щоб у мешканців Криму був позитивний приклад, наближений максимально до них, для того, щоб вони бачили, як Україна рухається вперед, як вона розвивається, як вона добивається успіхів. Кабінет міністрів достатньо жорстко оцінює перспективи переводу примусового людей на половину ставки після підвищення мінімальної зарплати до рівня. В 3200 гривень. Про це говорить і прем'єр-міністр Володимир Гройсман, і віце-прем'єр Павло Розенко. Звичайно, що самими адміністративними заходами і е, діями різноманітних контролюючих органів тут не обійтись, швидше необхідний і пакет законодавчих ініціатив, які б дозволили. Розвиватися бізнесу дозволили б створювати нові робочі місця, оскільки без цього говорити про наповнення реальним змістом соціальної політики уряду буде день від дня складніше. Надія Савченко, попри застереження з боку СБУ, оприлюднила списки затриманих та полонених, які перебувають як на території сепаратистів, так і в українських в'язницях та слідчих ізоляторах. Позафракційний народний депутат вважає, що в такий спосіб вона зможе добитися обміну всіх на всіх, причому уникаючи відповіді на питання, ким вона уповноважена для таких дій, і наголошуючи на тому, що СБУ вона не підпорядковується відповідно свої дії з українськими спецслужбами не узгоджує. Як на мене, подібна тактика є авантюрною, вона навряд чи призведе до позитивних змін в Україні, навряд чи... Дозволить вирішити питання заручників, які використовуються насамперед Росією в якості важелі впливу на Україну. Дякую за увагу! До нових акцентів!